я повністю відмовився від Телеграму. Як я це зробив? Ну, було трохи складно, але це реально. Тепер ділюсь своїм досвідом для вас. Вітаю на моєму каналі. Я вже випустив відео про альтернативи Телеграму. Тому якщо ви хочете дізнатися, чим можна користуватися окрім Телеграму, то можете переглянути те відео. Для себе я обрав елементи для приватного листування. Він має end-to-end шифрування та є доволі приватним. Також я використовую Discord, на якому я веду сервер з Linux-спільнотою. Кому цікаво, посилання в описі. Якщо ви підшукуєте, куди перенести Telegram-канал, то придивіться до цих двох месенджерів. Обоє можуть створювати простори з різними кімнатами. В обох можна гнучко налаштувати ролі для кожної кімнати окремо. В обох є гілки, в яких зручно обговорювати новини. Як відбувався перехід у мене? Для початку я прийняв рішення відмовитись від Telegram. Була сума факторів. Один з них – це те, що Telegram весь трафік спрямовує через петербурзькі сервери. Тобто наші з вами дані зберігаються на болотних серваках, хоча Дуров заявляв, що це не так. Для мене це стало останньою краплею. Далі я повідомив своїм близьким та друзям, з якими постійно спілкувався, про те, що більше не буду використовувати Telegram через його походження, низьку захищеність та сервери на болотах, що є загрозою для моєї та державної безпеки. Я сказав, що буду використовувати Element та Discord. Своїм рідним я просто поставив елементи та сказав писати мені туди. А от з друзями виявилось складніше. В спільному чаті я висловив свою позицію та запропонував перенести спілкування в Element чи Discord. Навіть створив перед цим групи та кинув їм посилання. Я знаю, що важливо дати альтернативу. І знаєте що? Вони просто проігнорували. Навіть не відповіли нічого на це. Не було обговорення проблеми та пошуку компромісів. Ясне діло, ніхто не перейшов в нові групи. Мені було трохи сумно з такого розкладу, але це не привід з ними не спілкуватися. Якщо у вас буде така сама ситуація, то не треба ображатися. Багато людей ще не готові відмовитись від зручностей, навіть якщо ціна цих зручностей – це їх безпека. Дайте їм час. Тим більше, що в публічному просторі все частіше піднімається питання блокування Telegram. І якщо чи навіть коли це станеться, то ваші знайомі просто змушені будуть шукати альтернативу. І ви будете тут як тут. Також в мене є Viber, але це як додатковий месенджер. Він в мене є вже давно. Просто як запасний варіант. Хоча до нього теж є деякі претензії, але серваки хоча б в Штатах. З Element я знайшов невеличку проблему з сповіщеннями. Вони дуже гнучко налаштовуються, тому можуть не завжди приходити. Треба деякий час та зусилля, щоб налаштувати це. Якщо обираєте Element для переходу, то не панікуйте, якщо сповіщення про повідомлення не будуть вам приходити. Спочатку перевірте налаштування сповіщень самого Element. Перевірте, чи стоїть галочка там, де вам треба. Далі перевірте налаштування сповіщень окремої кімнати. Для цього потримайте палець у Android-версії на кімнаті. В меню оберіть потрібний варіант. Якщо після цього сповіщення не з'являються, то шукайте інформацію про налаштування сповіщень конкретно вашого стільника. Бо оболонки у всіх різні і тут щось порекомендувати не можу. Причому в десктопній версії таких проблем немає. Сповіщення приходять як треба. Якщо ви не хочете одразу видаляти Telegram, то варто спочатку знизити активність в ньому. Для цього на ПК я почав використовувати веб-версію замість десктопної. На телефоні я прибрав значок Телеграму зі швидкого доступу знизу, а на його місце поставив Element. Це добре працює на формування нової звички користуватися іншим месенджером. Все-таки люди ліниві створіння, а лишні дії – це лишні дії. Також я розумів, що треба якось сповістити людей, з якими я мало спілкуюся, про те, що я більше не буду користуватися Телеграмом. Тому я поставив на аватарку от таке от зображення, де я інформую, в яких месенджерах мене тепер можна знайти. Через тиждень після відмови я вже не відчував дискомфорту від листування в іншому месенджері. Але видиво про перехід не поспішав записувати, адже в мене виник інформаційний вакуум. Я, як і більшість, черпав новини з телеграм-каналів. І от оцей аспект поки що ніякий месенджер не в змозі замінити. Як в Discord, так і в Element є повно класних груп за інтересами. Наприклад, раджу кімнату в Element, де один добродій ділиться інформацією свого розслідування про Telegram. Там можна знайти різну інформацію від інтерв'ю зі спеціалістами по кібербезпеці до інструкції, як перевірити, куди йде трафік вашого Telegram. Посилання на кімнату я залишу в описі. В Element є бот, який інформує про повітряні тривоги. Посилання на нього теж залишу в описі. Але от саме офіційних новин немає.
В Element є канал з RSS-агрегатором, але це не те, адже треба кожного разу переходити на сторінку періодичного видання. І от ще через тиждень чи два я все ж зміг заповнити цей інформаційний вакуум. Я згадав про таку децентралізовану соцмережу, як Mastodon. Я десь 2 роки тому робив відео про Mastodon. З того часу в мене залишився обліковий запис, але активно я ним не користувався. Якщо коротко, то це Twitter, де цензура залежить від сервера, на якому ви зареєструвалися. І там я знайшов сторінку «Телебачення Торонто» та «Останнього капіталіста». Хоча я не впевнений, що це офіційна сторінка, а не бот-ретранслятор чи щось по типу того. Та сторінка Tokar.ua точно його, адже на неї є посилання на його YouTube-сторінці. Також є боти, які ретранслюють повідомлення з новинних телеграм-каналів. Mastodon зручний в користуванні та вирішує мою проблему, адже в X я точно не хочу реєструватись. Mastodon також можна тегати, пересилати пости та відповідати на них. Ну і головне, я закриваю питання з інформаційним голодом. А то якось неприкольно, всі вже обговорили новину і забули про неї, а до мене вона лише доходить. Мені таке не дуже подобалось. Узагальнюючи все сказане, Telegram можна замінити і не страждати, хоч і заміняється він 2 сервісами замість одного. Та як на мене, це прийнятна ціна за безпеку. Я трохи постраждав за вас, тому просто скористайтеся цим досвідом. Для листування я раджу використовувати Element, для новин – Mastodon. Ці 2 сервіси є децентралізованими, тобто ними не керує одна велика корпорація, яка може просто відправити ваш дуже важливий збір в тіньовий бан, бо рекламодавці не люблять, щоб їх продукція висіла разом з картинками, як вони їх називають, чутливого характеру. Зараз я звертаюся до великих блогерів, які досі гальмують перехід з Телеграму, бо ж, бачите, збори в них там краще закриваються, а от Інстаграм і Фейсбук гальмують поширення їх постів. Трясся. Таке враження, що вони й не шукали альтернатив. Децентралізовані месенджери та соцмережі також дозволяють поширювати пости без будь-яких обмежень та цензури. А маючи мільйонну аудиторію, вони б швидко наповнили ці соцмережі активними людьми та так само б закривали свої збори. Я не пропоную повністю відмовитись одномоментно, але потрібно хоча б почати перехід. І те, за що немає альтернатив, які не будуть банити контент, означає, що вони навіть не шукали цих альтернатив. В крайньому випадку можна створити власний сервер Mastodon та постити там все, що хочете. Користувачам навіть не обов'язково реєструватися саме на цьому сервері. Як це працює, подивіться в моєму відео та у відео Tokar.ua. Але факт залишається фактом, що тут це можливо. І ці сервіси ніяк не пов'язані з Московією, як це є у випадку з Телеграмом. Отже, станом на сьогодні цілком реально відмовитись від Кремлеграму та не вмерти. Якщо грамотно спланувати міграцію, то і збори не постраждають. А тому я закликаю усіх небайдужих у вічливій, я наголошую, у вічливій формі повідомляти лідерам думок, що використовувати Телеграм не ок. І що такі ж вільні від цензури корпорацій сервіси є. Наводьте їм в приклад Mastodon та Element та переходьте самі. І традиційно. Дякую Раймонду, що недавно став спонсором, і Віталію за те, що вже який місяць залишаюся ним. Дякую вам, хлопці. А якщо ви хочете підтримати цей канал, то можете або стати спонсором, або ж скинути разовий донат на монокарту. Посилання будуть в описі. Ну а тепер ставте коментар, пишіть вподобайку та закривайте збори. До нових зустрічей!